Олег Валерійович, що буде з українською землею після прийняття закону про купівлю та продаж? Чи зрозуміють політики нащадки? Чому після? Вже прийнято. Да, закон прийнято. Він набуває чинності з 1 липня 2021 року. Зараз я вважаю, що все залежить від Конституційного суду. Тому всі атаки на Конституційний суд я пов'язую виключно із намаганням влади не допустити прийняття рішення Конституційним судом щодо неконституційності закону про землю. Чому? Земля – це ключове, що є в нашої української нації. Так. Не буде землі – не буде української нації. Ми нікому не потрібні в цьому світі. Якщо в нас немає своєї землі, якщо в нас немає свого коріння, якщо нам немає за що триматися. Якщо ми, українці, залишимося без своєї землі, це означає, що не буде української нації. В нашої нації не буде майбутнього. Якщо ця земля, де сьогодні ми з вами ходимо, вона завтра буде належати інвесторам китайським, арабським, американським, кому завгодно, але не українцям, це означає, що нам тут немає чого робити. Угу. Як у класика. Чия земля – Калитчина. Чия земля – Калитчина. Тому сьогодні від Конституційного суду залежить доля української землі. Угу. Тому що є звернення до Конституційного суду, де він має дати свій висновок на відповідність Конституції закону про продаж землі. Я вважаю, що всі ці атаки, наїзди, дискредитація Конституційних судів пов'язана з одним. Щоб вони злякались і щоб вони не прийняли рішення про те, що закон про продаж землі не відповідає Конституції. Я хочу попередити суддів Конституційного суду. Якщо вони піддадуться на цей шантаж, на ці залякування, на цю атаку, на цей тиск, якщо вони відмовляться визнати те, що очевидно, що закон про продаж землі не конституційний, вони візьмуть на себе найбільший гріх, який може бути в цьому житті. Тому що вони освятять продаж землі. Угу. І назавжди будуть прокляті. Тому я звертаюся до всіх суддів Конституційного суду. Відкиньте всі боязні, відкиньте всі атаки, не бійтесь нічого. Прийміть рішення, визнайте неконституційним закон про продаж землі, і український народ вам буде дякувати тисячі років наперед. Якщо ви зараз злякаєтесь, якщо ви зупинитесь, якщо ви знову будете імітувати, той больний, той дурний, там немає ще чого, щоб кворум не зібрати. І набуде чинності закон про продаж землі, потім його зупинити, відіграти назад, буде надзвичайно важко. Mm-hmm. Безумовно, ми це зробимо. Перше, що я зроблю, коли повернусь до парламенту і наша команда радикальної партії, ми скасуємо закон про продаж землі. Але коли будуть вибори, ще не зрозуміло. І якщо буде запущений закон про продаж землі, теж відіграти назад буде важко. Сьогодні цю аферу, це знищення українського майбутнього, української держави, можна зупинити. Все в руках Конституційного суду, не парламенту. Цей парламент вже прийняв своє абсолютно аморальне і антиукраїнське рішення. Вони прийняли закон про продаж землі. Треба сьогодні зупинити цей грабіж.